Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, з нами вже на зв'язку. Пане Віталію, наші шанування. Доброго ранку, вітаємо. Доброго ранку. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Героям слава. Пане Віталію, традиційно, але надважливо, ваша оцінка ситуації зараз в Авдіївці. Дещо раніше, можемо сказати, перед Новим роком було, ну, певною мірою затишшя, про абсолютно жодним чином ми не говоримо, але від початку року ворог активізувався. Який стан справ зараз на сьогодні в місті Авдіївка? Прошу. Так, дійсно, перед Новим роком було, ну, не затишшя, да, трошки було зменшення градусу напругу у нашому напрямку. 4 числа дуже активно вони почали штурмувати наш напрямок, як в лобову на місто, так і по флангам з півдня і з півночі. Ну і, в принципі, така тенденція, вона залишається і на зараз. Всі ці дні ворог дуже активно застосовує свою піхоту для штурмів. Поки що не дуже багато застосовують вони техніки, але ж, ну, командири чекають, розуміють, що все-таки найближчим часом це відбудеться, бо температура впала, ґрунти підмерзають потроху, бо позавчора у нас і мінус 17 було, зараз в середньому мінус 6, мінус 7 тримається, трохи хуртелить, може це ще трошки їм заважає зараз більш активно застосовувати техніку, але тим не менш, скажімо так, от після 4-го, навіть вночі 3-го, з 3-го на 4-го, дуже активно вони почали штурмові свої дії. І, повторюсь, до сьогодні залишається дуже напружена ситуація по всій лінії оборони навколо міста. От в той момент, коли було умовно, да, умовно таке зниження градусу напруги на нашому напрямку, вони тримали всю лінію оборони в напрузі кількістю обстрілів. Вона була дуже велика. Дійсно, воно там під 1000 обстрілів в добу рахувалось, це суто по нашому напрямку. Відповідно, і по громаді так само, в середньому до Нового року, ну, було там біля 30 масованих обстрілів, то в цей момент, коли, скажімо так, умовно було трохи тихіше на, чи менше активності на лінії фронту, по місту також збільшилась кількість обстрілів, як з артилерії, так і авіабомбових ударів. То зараз, ну, більше 40 до 50 іноді масованих обстрілів відбувається по громаді протягом доби. Це ми говоримо тільки про масовані обстріли, про якісь поодинокі, то взагалі ми їх не рахуємо, бо їх, ну, дійсно там більше 100, це тільки по громаді, ну, а по лінії оборони, звичайно, воно там в рази всього більше. Маємо, на жаль, майже кожного дня поранених або загиблих в місті. Евакуація, скажімо так, відбувається. Вчора 4 людини вдалося нам вивезти. Перед тим було і 2, і 1, і 5 було, і взагалі не було. Ну, зразу от ми це відчуваємо на евакуації, бо тільки трошки там ситуація загострюється, більше обстрілів, люди менше їдуть. Ну і гинуть люди, повторюсь, дуже часто. З початку року вже 5 людей в місті загинуло, 8 отримало поранення. По ситуації на зараз 1152 людини залишається в місті. Є евакуація запланована і на сьогодні, і на завтра. Сподіваюся, що вдасться нам її зреалізувати, скажімо так, без якихось там серйозних проблем в дорозі, бо останнім часом, ну, дуже часто люди, ну, відмовляються, бо чують, що зранку дуже гаряче, суто по дорозі, ворог п'є. Погодні умови зараз не дають їм застосовувати, ну, так, активно FPV-дрони. І це, ну, ми намагаємося це використовувати в першу чергу для евакуації, для завезення гуманітарної допомоги в місті. Бо перед Новим роком, ну, пару тижнів, ну, дуже активно вони застосовували FPV. І, ну, багато транспорту вже, на жаль, постраждала по дорозі саме в Авдіївку. Ну, складна ситуація, дійсно складна, вона не проста. Але ж я завжди кажу, нема такого, що все пропало. Дійсно немає, не треба розганяти. Дуже, дуже останнім часом я бачу, що все, Авдіївка пала. Ну, це неправда, такого немає, навіть натяку на то і немає. Ну, в мене особисто таке відчуття після там кожного дня спілкування з тими командирами підрозділів, які тримають оборону в нашому місті. Тобто є певна впевненість в тому, що місто втримається і не вдасться його ворогу захопити, які б вони там деталі собі не ставили.
Ну, дай Боже, пане Віталію, ми вам, звісно ж, бажаємо успіхів із евакуацією, закликаємо зі свого боку намагатися виїжджати людям із гарячих точок. Наступне буде запитання стосовно статті у Більд, де написали, що зимовий наступ Росії провалився і Україна пристосувалася нібито до м'ясних штурмів окупанта. І останні дані з фронту свідчать, що Росія так само далека від своїх стратегічних цілей захоплення Куп'янська та Авдіївки, як і на початку свого наступу в жовтні 2023 року. Питання таке, пане Віталію, ну як ви оцінюєте, власне, цю тезу із статті, і чи є взагалі хвилеподібність так у цих наступах з боку росіян? Чи це просто стале, монотонне, якесь там мале, але просування, спроба тиску, скажімо так, і від тіснення їх знову ж таки з цієї лінії фронту. Чи тут хвилі, чи тут наступи, чи тут така монотонна робота постійна? Колего, дозволю додати. Пане Віталію, ми з вами свого часу говорили про третю хвилю, яка розпочалась. Вона вже закінчилася, чи можна говорити про початок або підготовку до четвертої, як слушно зауважила моя колега, щодо хвилеподібності? Ну, однозначно, хвилі є, однозначно, вони відрізняються одна від одної. Не без того, чи закінчилась вже третя, ну, мені здається, ще ні, але потенційно ми бачимо, що вони готуються для чи продовження цієї там, да, хвилі, там, третьої, да, чи вже четвертої. В принципі, це не так важливо, що це за хвиля, яка вона там по кількості, чи третя, чи четверта, чи навіть вже п'ята буде. Ну, дійсно, це не важливо для хлопців, які на передовій, їм, в принципі, все одно, як воно там буде називатися. Головне витримати, головне якомога більше намінусувати цих орків і, звичайно, якомога скоріше відтіснити їх, як подалі, не тільки від Авдіївки, а взагалі за Парєбрік їх загнати, умовно кажучи. Що стосується, чи, ну, моя особиста думка на рахунок провалився їхній там зимовий там наступ, впевнений, що провалився, однозначно провалився. Не тільки на нашому напрямку, дійсно, і той самий Куп'янський, і на Бахмутському напрямку ми бачили, ну і бачимо, спостерігаємо, вони також дуже активно штурмують і той самий Запорізький напрямок, нічого їм не вдалося, поставлені цілі задачі точно не виконані, і впевнений, що вони не будуть досягнені і в подальшому. Звичайно, що це йде все, скажімо так, за просто титанічною роботою наших оборонців, які тримають всю лінію оборони, всю смугу бойових дій. Дійсно, спілкуючись з хлопцями, ти розумієш, наскільки їм не важливо, як ці хвилі називаються. Їм не важливо, хто по той бік. Їм не важливо, скільки їх там. Звичайно, хотілося, щоб було набагато менше, чи взагалі не було, щоб вони там всі повиздихали. Але ж хлопці тримають, хлопці... Ну, жодного от немає натяку на те, що все пропало. Не тільки на нашому напрямку. Вторість дуже багато знайомих особистих. Я на війні з 14-го року, тому будь-який напрямок, скрізь є товариші, друзі, побратими. Спілкування йде кожного дня. І звичайно, що в таких умовах погодних складно не тільки ворогу, але й нам. Але ж ми на своїй землі. І хлопці кажуть, як би воно там, може, пафосно не звучало, але своя земля, вона гріє. І це правда. Безумовно. Пане Віталію, ось ви згадали за військових. Я б теж хотів би згадати Максима Мороза. Це офіцер Нацгвардії. І він казав наступне, що стосується Авдіївського напрямку, що все залежить від логістики. Якщо логістика буде працювати, і у сил оборони буде достатня кількість снарядів, боєкомплекту, ворог буде і надалі зазнавати колосальних втрат, здаватися, якщо буде така можливість, і, власне, всі спроби ворога в атаках будуть безрезультатними. Який зараз стан з логістикою? Ми розуміємо, що є гуманітарна складова, яка стосується цивільних, але так само і військова складова, яка інколи потребує тиші. Те, що можна озвучити в етері про можливості зараз логістичного забезпечення наших військових в Авдіївці. Все вірно, каже Макс. Макс Лютий, позивний. Я вас трошки поправлю. Він не з Нацгвардії, він з полку спецпризначення поліції, полку Київ, командир роти. Дійсно, Макс все правильно каже. Це, ну, знаєте, є таке дуже просте правило, і воно писане життям,
описана війною. Війни виграють резервами і логістикою. І це дійсно так і є. Якщо не буде в тебе резервів, не буде логістики, то дуже складно це зробити. Звичайно, що в таких умовах, як зараз, ну, знову ж повторюсь, спілкуюсь постійно з командирами на різних рівнях, які боронять наше місто, починаючи з командирів бригад, закінчуючи там звичайними хлопцями, умовно кажучи, рядовими. Звичайно, що є проблема. Логістика – це в наших умовах дуже непроста штука, бо дорога одна, вона постійно під обстрілами. Ну, навіть та ситуація, яка зараз з погодними умовами, мінус, снігу впало дуже багато, місцями там до півметра. Сьогодні вночі також сніг падав. Ну, звичайно, що дороги не чистяться. Звичайно, що йде техніка. Якщо вона йде важка, це після неї залишається колія, потім на якихось там більш малих там легкових машинах дуже складно приїхати, бо ну, немає змоги чистити дороги. Це також певного клопоту нам додає, і хлопцям в тому числі. Ну і плюс ворог. Обстріли, дорога вся, останні 20 кілометрів до міста, вона за час повномасштабки, вона вся пристріляна. Зараз, ну, звичайно, що ворог, я повторюся, FPV не застосовує. Ну, це відбувається, знаєте, вони як на чергуванні. Є певні три таких умовних відрізка на цій дорозі, там десь 7-8 кілометрів сумарно, де ворог активно застосовує FPV. І їм, в принципі, вони як вилітають як на чергування. Їм байдуже, що це йде. Чи це цивільний транспорт їде, чи це йде евакуація, чи це йде доставка гуманітарної допомоги, чи просто хтось на особистій машині йде, або це чи це йдуть військові, да, хлопці на там якомусь там пікапі, чи щось таке. Головна задача їхня там щось влучити. Зараз, от погодні умови, вони от в цьому конкретному випадку не дають їм зараз змоги працювати, і це на нашому боці. Звичайно, що хлопці в будь-який момент намагаються з точки зору і логістики, в тому числі, застосовувати на свою користь. Немає FPV, швидко їздять. Так. Немає погодних умов, менше літають безпілотники. І логістика – це, ну, дійсно дуже проблемна, важлива штука. Але із цим і ми, і хлопці, ну, дійсно робимо все, що можемо. Так.